канал Коклета Entertainment. Щоб займатися бджолами, то треба, по-перше, це діло любити. Наприклад, мій батько почав цим займатися десь 55 років. Він вже займається цим більше 10 років. І потрібно, щоб тіло переносило покуси бджіл. Бджоли бувають агресивні, бувають не дуже агресивні, бувають спокійні, от як сьогодні. Сьогодні вони, в принципі, дуже спокійні. Взагалі-то я їх трохи боюсь, але сьогодні вони спокійні. Сьогодні я от на самій пасіці, а так я взагалом сюди не заходжу. Роботи тут дуже багато. Біля пасіки потрібно весь час жити, весь час біля пасіки потрібно бути. Батько мій тут весь час, от він дійсно вже, він це дуже любить. Тут весь час треба все робити, весь час займатися там, підкурив, покурив. Я загалом не дуже розуміюсь на бджолах. Просто можливо це колись до мене прийде, можливо і ні. Наприклад, вулик один можна купувати, чим більше вуликів, звісно, тим більше меду. Вулик можна купувати, вулик можна зробити самому. Мій батько робить вулики сам, от зараз покажу. Оце в процесі, це вулик якраз буде новий. Вулик один, вулик зараз стоїть наразі 2018 рік, від 1000 гривень вулик коштує. От тут різні інструменти, там стамески, шмамески. І от вулик зробити. Теж діло непросте, треба понімати, розуміти і всі ці справи, всі ці діла. Зараз перекур. Обід, покормимо котів. Є пачка морозива. Буває дуже така різна погода, буває от так як зараз, холодно, весна холодна, немає приноса чи приплода, як там воно називається, немає бджілам, бджіл, немає цвіту. От я стою під яблуню, цвіту в неї немає. Акації цвіте, але вона далеко. Бджіл треба також часто дуже куди возити, дуже за ними ухажувати. В общем, догляд за цими тваринками маленькими дуже великий. Чим більше меду, чим щоб було більше меду, то треба, звісно, те, що я казав, більше вуликів, і треба ними дуже займатися. Треба, щоб була нормальна, хороша погода. Зараз холодно. Зараз недавно прийшов дощ, вітер великий, хоч бджоли і є, але вони є. Але їм немає де брати, в основному, пилок. Пилок це є мед, потім вони перероблюють нього. Тут бджоли от кружляють, тут що вони тут роблять, я загалом не знаю. Але щось вони тут та й роблять. Хто любить, той буде цим займатися, хто захоче. Хто ні, то звісно ні. Але бджіла як мантулить мене, раз мантулила в одне місце двічі, то дуже розпухла рука. Дуже. Це трошки боляче. Коли як? А як буває мене в ногу мантулить, то не пухне нога.
канал Котлета Entertainment. Всім пока. Пока-пока.